Пане Валерій, от тепер ви можете нам так трішки запрезентувати ще одну книгу, котра теж нещодавно вийшла. Це є репертуар, виборка з репертуару театру Олександра Духновича в Пряшеві. Театр – це будителі наші і письменники, котрі писали про русинів, про все. Казали, що театр – це така квінтесенція народу. Народ з театром – це є народ. Народ без театру – це таке завжди запитання. Ну і що ти можеш? Може ти до того хочеш, щоб розтворитися, чи ти сам не хочеш бути, чи тебе не є, чи ти знаєш, чи ти там якісь там групка людей, котрі чудукувати щось. А театр, в принципі, він є завжди теж таки одна із стовпів моральних, духовних. Театр це завжди є духовний труд над собою тих, хто в театрі грає, і духовний труд над собою, духовний, моральний тих, хто в театр приходить і дивиться. Театр є завжди є про совість людини, завжди є про душу людини, завжди є про вибір людини між добром і злом. Театр завжди є про це. Вибір між правдою і неправдою, між справедливістю там, і обманом, між продажністю і між тим, щоб старатися бути чистим і правильним. От театр завжди питає, так, ті, котрі в театрі грають, вони через себе це пропускають, і завжди театр потім питає глядача про це. А ти як, а ти хто, а ти що? І театр, на відміну від телевізора, чи якісь там слухань, чи навіть книги, він це якось так присутнює в той момент, коли відбувається театр, да? Що ти дивишся на тих людей, не в кіно, на різне, непонятно що, а ці люди, котрі тепер на сцені переживають, пропускають через себе це. От театр русинський, він є такий, можна сказати, спочатку буде дивне, скажімо, русинський театр в Пряшеві. Ну давайте, що ж русини придумали, що ж вони грали. А тут ми бачимо в цій книзі, якраз що русини в Пряшеві, в театрі, ставили, це тільки частичка того, там набагато більше є, але світові театральні такі адаптації свої русинські, світових театральних таких бестселерів, шедеврів, котрі тому і є бестселерами і шедеврами театрального світового мистецтва, тому що це є найбільша така квінтесенція людського духу з тим самим звіданням, питанням людини, і як ти, і що ж ти, а от ти як тепер. І от ви звернули мою увагу на виставу Достоєвського «Село Степанчиково» і його обивателі. Так, спочатку так дивишся, і опа, а зачем русинам Достоєвський сразу, а чому тут, да? Ну і от ви якраз відкриваєте таємницю, що ж це було, і про що це саме твір, да? І далі вистава, і русинський театр, котрий в русинському, якому, знаєте, такому погруженні в русинських образах, словах, поняттях, в русинській ментальності відтворює то саме село Степанчиково. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, так, щоб, як завжди, щоб вони захотіли прочитати це. Перше, що треба повісти, що вийшла нова книжка «Театр Олександра Духновича. 30 років. Вибор із репертуара». Я думаю, що у вас буде можливість десь камерою наїхати на цю книжку. Книжка така, я би сказав, велика, у великому форматі 400 сторін. Перша часть назви «Театр Олександра Духновича». Зато то треба сказати. По рокові 1947, коли Совєтський Союз вчинив переворот в Чехословакії, і до власті прийшли комуністи, була запущена ідеологема, що русинів не є, а є українці. Автоматично не лише на Підкарпаттю, а й в Чехословакії щез на русинський народ. І появився український народ. А коли появився український народ, йому треба було дати зрелище. Влада відкрила український театр. Він так і називався УНТ. Український народний театр. Театр, за котрий можна говорити і позитивно, бо якусь культуру він сіяв, але й негативно, тому що люди, коли він приходив на русинське село, його не розуміли. І коли вони не розуміли театр, то вони казали, ліпше свого дітвака віддам у словацьку школу. Так що театр був частю асиміляторської роботи. От по рокові 1989 русинська інтелігенція настояла на тому, що доста театр УНТ
має бути трансформований в Русинський національний театр. І так, по рокові 1989 появився театр Олександра Духновича, який грає от того часу шиткі п'єси лем в русинському язику і ні в яким іншим язику. За 30 років на сцені театра, окрім п'єс, які були поставлені на основі русинського драматичного матеріалу, було переведено на русинський язик поверх 100 п'єс світових шедеврів. І коли ми говоримо за світові шедеври, то ми мусимо розуміти, що світові шедеври стоять над національним, над державним. Низько, коли ми говоримо за Шекспіра, ми не асоціюємо його з Британією. Бо Шекспір є Шекспір. І коли ми говоримо за Толстого, ми не асоціюємо Толстого лем з Росією. І то самое поміж п'єси, які ідуть або йшли в тоді 30 років на сцені театра Олександра Духновича у Пряшеві, ми можемо бачити і Сервантеса, і Гоголя, і Козьму Прудкова, і Салтикова-Щедрина, і Бойчева Христо. Можемо там бачити і Франца Кафку, можемо бачити і словацького класика Мартіна Кукучина, Євгена Іонеску, Джона Стейнбеха. То значить же Венедикта Єрофєєва до кінця, то вже сучасний нам світ. Так? І от таких п'єс на теперішній час 100. От коли я прийшов робити на Словакії, як позвали мене офіційно, кожну середу я мав щастя ходити в театр. Що хочу сказати, театр має своє, знаєте, таке, як би то сказати, колись Духнович сказав, що театр – то є душа цивілізації. От русинський театр – то є душа русинської цивілізації. Театр русинів появився у часи Олександра Духновича як часть будительської роботи. Бо коли ми говоримо за поезію, прозу і драматургію, що найскорше прийде до чоловіка? Поезія, то коли він знайде в газеті, то тот стих. Проза, то коли він візьме роман і осилить тот роман, прочиту повість. А драматургія, то коли ти на вечір прийдеш у яку залу, і тобі будуть грати, і ти вийдеш одухотворений, ти вийдеш уже фактично, в тобі відбудеться процес катарсиса. Ти будеш видіти на сцені зло, і ти будеш самоочищатися. Театр, то якби в теперішньому часі ми говоримо за мобільний телефон чи за інтернет, бо доста скоро він прийде до простого чоловіка. Доста скоро він змінить простого чоловіка і очистить. Зато русинам важно, щоб русини мали свій театр. І от ми маємо в Пряшеві Русинський національний театр, який робить велику роботу. І поміж тоді п'єси, які там є і російська класика. Причому російської класики много. Той Гоголь, той Сологуб, той Чехов, той Гоголь, той Толстой, той Федор Достоєвський. І от тепер, коли я вже 10 років ходжу до того театра, і мені все боліло на душі. Є п'єси, які я не встиг увідіти, їх уже не на сцені не є, бо кожен рік 3-4 нові вистави, 3-4 нові прем'єри. Причому дійшло до того, що зал не вміщає вшитких. Таке перша допрем'єра, друга допрем'єра, а пак прем'єра. 3 рази грається прем'єра, щоб вмістити вшитких. І ще кажуть, що почти завжди воно все відбуває так, що заносять додаткові стульчики туди. І то дивно, і майже завжди, більше половини це суть словаки, котрі це дивлять, то актори мені розказували. Кажуть, що словаки це є бестселер, це є феномен. Кожна вистава нова, кажуть, невозможно купити білети. І мало того, від євро до 6 євро ціна, знаєте, то вже Європейська Унія, але я пам'ятаю 10 років тому, я за євро
Ну, за 2 євро, студенти за євро проходили на спектакль. Низько я плачу 6 євро. І я радуюся тому, бо фактично не є на прем'єрах і просто на виставах. Не є місця. Через інтернет за 2 тижні треба купити собі білет, лісток, аби попасти на сцену, аби купити собі ще й файне місто. Бо хочеться видіти. Так от, що інтересно, можна сказати за ці п'єси і за той дух, котрий ми видимо. Русини направду мають русинський національний театр. Вони направду грають свої п'єси в русинському язику, але по рокові 1947, коли винищили все, от я вже у передслові я пишу історію русинського театру до кінця, і у мене ціла монографія є за історію Карпато-Русинського театру. Ми говоримо за те, що було видано часи меживоєння. От до 47-го року, 20 років до 47-го року було видано помір 140 п'єс русинськими драматургами. І швидко то було винищено. Деякі п'єси виходили тиражами 1500, 2000, 3000 фалатків. А де воно все? Люди розкуповували, люди читали. На Подкарпатті було 650 аматорських театрів. Кожний аматорський театр думав за свій репертуар. І от по рокові 47, коли було все заказано, а тепер ми маємо рок 1989, коли театр возродився, як Фенікс із попіла возродився. І от що інтересно є, не вистає своїх русинських драматургів, а хочеться на сцені ставити ліпші п'єси. Ви знаєте, досить тяжко низько затягнути зрителя в театр, і там буде грятися якісь другорядні п'єси. Це там все буде пов'язано на, я не знаю, на християнську бетлегемську тематику. Це будуть гратися якісь п'єси місної драматургії. Зритель має право видіти ліпші образчики світової драматургії. І в цьому плані театр якраз зробив те, що мав зробити. Він дав теперішньому, сучасному зрителю, дав добрі п'єси. Фактично шедеври світової драматургії.